Шановні учасники 12-ї міжнародної науково-практичної конференції «Актуальні проблеми освіти і науки». Щиро вітаю вас від імені кафедри психології Факультету суспільних наук Ужгородського національного університету. Маю честь представити нашу команду, що працює в Україні, підтримуючи розвиток психологічної науки навіть у ці непрості часи. Бажаю всім учасникам успіхів, натхнення та нових професійних відкриттів. Нехай наша зустріч стане джерелом цінних знань, співпраці та зміцнення наукової спільноти. Як відомо, повномасштабна війна вплинула на психічне здоров'я кожного українця. За даними Міністерства охорони здоров'я України, за 7 місяців 2024 року зі скаргами на ментальне здоров'я звернулося близько 300 тисяч пацієнтів, що значно більше, ніж за весь 2023 рік. Психічні порушення переживають усі члени українського суспільства, незалежно від того, чи вони мешкають в районах активних бойових дій, чи дізнаються про звірства армії-агресора із засобів масової інформації та знаходяться в більш безпечних регіонах або за кордоном. Студенти університету не є виключенням. Побоювання смерті, тривожність, переживання за своїх близьких, вимушене переселення на безпечні території – все це впливає на психічний стан студентів в умовах війни. Метою нашого дослідження було визначення впливу війни на психічне здоров'я студентської молоді та виявлення особливостей психічних розладів у студентів вищих навчальних закладів. Дослідження проведено на базі Ужгородського національного університету шляхом розміщення адаптованих психологічних тестів MHC-SF континуум психічного здоров'я, коротка форма, PHQ-9 анкета здоров'я пацієнта та GAD-7 шкала генералізованого тривожного розладу на платформі Google Forms у жовтні 2024 року. Респонденти віком 18-35 років були поділені на дві групи. Перша група – студенти, що не залишили звичних місць проживання. Друга група – студенти, що є вимушено переміщеними особами та змінили місце проживання під час війни. Проведене дослідження показало, що студенти університету, які вимушено змінили місце проживання під час війни, навіть у безпечних умовах мають нижчий рівень психічного здоров'я та його компонентів, особливо соціального, у порівнянні зі студентами, що не залишали звичних місць проживання. Подальша деталізація психопатологічних симптомів депресії та тривоги показала, що студенти, які змінили місце проживання під час війни, мають симптоми важкої депресії 8,3%, середньої тяжкості депресії 28,8% і потребують психологічної підтримки. Виявлення різних рівнів тяжкості депресії підкреслює необхідність індивідуалізованого підходу в діагностиці та наданні психологічної допомоги. Крім того, серед студентів, що змінили місце проживання під час війни, ми спостерігали значно вищі показники сильної 19,7% та помірної тривоги 38,6%, яка проявлялась у нездатності зосередитися, безпорадності, розгубленості, крайньому занепокоєнні та негативно впливала на їх активність і якість навчання. Це свідчить, що пережиті ними події, такі як бомбардування, руйнування домівок, втрата близьких і перебування під обстрілами, суттєво вплинули на їхній психічний стан і призвели до сильної тривожності. Потрібно зазначити, що гендерними особливостями проявів тривоги серед досліджуваних груп були значне майже удвічі переважання сильної тривоги серед студентів-чоловіків, ніж у жінок. При цьому у чоловіків, що не змінювали місце проживання, тривога була вдвічі більшою, ніж у чоловіків, що вимушено його змінили. Отримані дані надають нам знання про ресурси, які необхідно розвивати для підвищення психічного здоров'я та оптимізації навчання студентів університетів, а також можуть стати основою для розробки сучасних методів соціально-психологічного супроводу осіб, що постраждали від війни з урахуванням їх індивідуально-психологічних, соціальних та культурних особливостей. Дякую за увагу та можливість поділитися результатами нашого дослідження.
Спільно з вами ми можемо продовжувати працювати над створенням умов для підтримки психічного здоров'я молоді, особливо в умовах війни.